Звернення громадян до органів, що захищають права споживачів, засвідчують. Найчастіше жертвами недобросовісних підприємців стають люди похилого віку. Їхня необізнаність у законах та сучасних схемах махінацій часто завдає їм значних матеріальних збитків. Щоб захистити цю категорію людей, фахівці міського відділу з питань захисту прав споживачів проводять роз'яснювальні зустрічі. Встреча направлена наша сегодня для того, чтобы разъяснить людям преклонного возраста, уважаемого возраста, которые имеют огромный жизненный опыт и мудрость, но подсказать им, как сориентироваться в нормах законодательства о защите прав потребителей, которые имеют на сегодня место, какие изменения, дополнения к данному законодательству, уметь пользоваться своими правами и в нужный момент себя защитить. Фахівці радять ознайомитись з товаром, його характеристиками і супутніми послугами ще до купівлі. Варто бути наполегливим і впевнено відмовляти, якщо споживача не влаштовує якість, чи він не бажає оформлювати додаткові послуги страхування, обслуговування. Нужно уметь правильно оформить покупку, правильно оформить договор, внимательно вычитать каждый пункт данного договора. И если вдруг будет неудачная покупка, уметь самостоятельно отстоять свои права и интересы или знать, куда обратиться за помощью к специалистам по защите прав потребителей. Консультацию мы всегда можем предоставить по телефону 493-0476. Ще одним актуальним питанням є оформлення субсидій відповідними категоріями громадян. Про тонкощі цього процесу розповіла заступник начальника управління праці соціального захисту населення виконкому міськради Ольга Калугіна. Важливість цієї теми засвідчили й самі учасники зустрічі. Спочатку я, звісно, сумнівалася, коли ще не коснулась так, от, знаєте, як неудобно було, що субсидії будуть, все, а потім оказалось, що дуже даже хорошо. От, проблем не було ізначально при оформленні. Вот, а сейчас особенно, потому что там это сделали так, что ни очередей, нету субсидий, талончики выдаются заранее, чтобы мы не сидели, время зря не теряли. Фахівці акцентують увагу споживачів на тому, що лише обізнаність у своїх правах може захистити і вберегти від неприємних ситуацій.